28 листопада в Комітеті з євроінтеграції тут, в парламенті, ми проведемо круглий стіл. Євроінтеграція та реінтеграція Донбасу як формула успіху України. Для нас євроінтеграція і на цьому круглому столі будуть неурядові організації, парламентарі, представники в ЗМІ, міжнародні представники, для того, щоб євроінтеграція стала тим допоміжним рухом, економічним фондом, який допоможе відбудувати Донбас, реінтегрувати, допомогти нашим громадянам, а головне – об'єднати всі зусилля неурядових українських організацій, урядових, парламенту, для того, щоб така інтеграція, інтегрована Україна відбулася. Об'єднання країни, на наше переконання, і на цьому круглому столі ми обов'язково вийдемо на таке рішення. Може і має відбутися через рух вперед, через реінтеграцію Донбасу і через допомогу Європейського Союзу в цих зусиллях кожному з нас.